Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Альона Грибельник. І про основні події понеділка від наших журналістів дивіться просто зараз. На навчання шкільним транспортом. До 1 вересня опорні заклади Дніпропетровщини отримали ще 14 новеньких автобусів. Тепер місця вистачить всім. У Слобожанській громаді до нового навчального року завершили будівництво двох корпусів початкової школи номер 2. З масками та санітайзерами, але не дистанційно. Навчальні заклади регіону готові до нового навчального року в умовах карантину. Зібрати учня до школи – справа не дешева. Кошторис стартує від 3 тисяч гривень. Поєдинки в умовах карантину. У Дніпрі пройшов відкритий чемпіонат області із дзюдо серед спортсменів до 23 років. А зараз про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 43 хворих на COVID-19. Це мешканці Марганця, Покрова, Кам'янського, Дніпра, Новомосковська, Павлограда, а також Дніпровського, Магдалинівського, Синельниківського та Царичанського районів. Загалом в Україні за добу захворіла 2141 особа. Понад 300 людей ушпиталили. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві, Одеській, Харківській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській області. У лікарнях по всій Україні майже 10 тисяч хворих на COVID-19 та пацієнтів з підозрою на хворобу. Для нас дуже важливо це підведення кисню, забезпечення киснем наших ліжок. На сьогоднішній день це більше 11 тисяч ліжок, які забезпечені киснем, майже там 11 200. І ми продовжуємо цей процес. І взагалі мета, яку ми ставимо, щоб 80% ліжок були забезпечені киснем. Або то централізоване постачання кисня, тобто якщо є станція в медичному закладі, або через за допомогою кисневого концентратора, який купується відповідно нашими лікарнями. Невтішна статистика і в нашій області. Медики б'ють на сполах. Кажуть, на Дніпропетровщині кількість хворих на COVID-19 зростає щодня. А все через безвідповідальність людей, які нехтують протиепідемічними правилами. У лікарні Мечникова розповідають, минулого тижня ліжка їх протиковідного відділення були заповнені пацієнтами на 5%. Цього тижня цифра зросла вшестеро. Только за вчерашний день наша лаборатория подтвердила 47 случаев позитивных COVID. Ежедневно в наш COVID-центр поступает все больше и большее количество пациентов. На сегодняшнее утро это было 20 пациентов, 7 из которых находятся в реанимационном отделении в крайне тяжелом состоянии. Все пациенты кислородозависимые. И 13 пациентов находятся в терапевтическом COVID-отделении в средней степени тяжести. Новий навчальний рік – нові правила. Пандемія коронавірусу змінила порядок навчання у школах Дніпра. З 1 вересня уроки розпочинатимуться у різний час, аби уникнути скупчення дітей. Один з атрибутів навчального процесу – дезінфікуючі засоби та маски. Причому маски обов'язкові для вчителів та старшокласників, та не обов'язкові для початкової школи. Цього навчального року заходити у приміщення навчального закладу зможуть лише педагоги і учні. Доступ батькам – обмежений. Якщо буде виявлено випадок захворювання коронавірусної хвороби учасників освітнього процесу, то необхідно буде проводити самоізоляцію на 14 днів цього класу або групи. І тоді необхідно буде організовувати закладу дистанційне навчання для цієї категорії дітей. З масками та санітайзерами, але не дистанційно. Школи області запаслися тисячами масок та десятками літрів дезінфікуючих засобів і вже готові приймати учнів. Уперше за півроку діти сядуть за парти. Наша знімальна група проїхалася школами регіону та дізналася, як вони працюватимуть в умовах карантину та чи дотрималися численних протиепідемічних заходів. Подробиці у Юлії Демченко. Подвір'я Солонянської опорної школи велике, хоч на коня ганяй. Раніше тут малеча могла набігатися до схочу. Тепер навчатиметься. Керівники закладу пригледіли кілька підходящих локацій.
Поки теплий вересень, кажуть, уроки з природознавчих та гуманітарних дисциплін проводитимуть на вулиці. Під великими ялинами – уроки мистецтва. Ми плануємо проводити на цьому чудовому газоні уроки мистецтва. У школі є в наявності завдяки відділу освіти 30 мольбертів, де діти можуть, використовуючи свої вміння та знання, малювати різні малюнки. А ось на цьому майданчику, планує директор, час від часу здобуватимуть знання учні перших класів. Сюди виходять діти на перерві, можуть відпочивати, присісти. Але зараз в цих умовах ми плануємо тут створити декілька локацій, буде визначено для кожного класу, який проводить урок на свіжому повітрі. Це, перш за все, біологія, природознавство і учні початкової школи. Вони зможуть розміститись на лавочці навколо дерева. Цього навчального року і вчителі, і діти чекають з нетерпінням. Викладачка біології Інна Пушко каже, готова працювати з учнями і на подвір'ї, і в стінах школи, аби тільки зустрітися скучила. Діти вже хочуть виходити, вони хочуть спілкуватися. Все-таки це соціальні особистості, які хочуть розвиватися в гурті. У Солонянській опорній школі навчатиметься майже 1000 дітей з усіх населених пунктів району. Приблизно така кількість учнів у багатьох опорних закладах області. Для того, щоб розмежувати потоки дітей, в школі відкрили всі наявні входи. Їх тут 8. Через кожний ходитимуть певні класи. На центральний вхід заходять усі педагогічні працівники, співробітники, а також 8 класів. Саме на вході в школу мірятимуть температуру працівникам. Усі діти та співробітники оброблятимуть руки антисептиками. А от учні 5-11 класів та вчителі вдягатимуть ще й маски. Без них дозволили знаходитися у навчальному закладі тільки школярам 1-4 класів. У школі, що в селищі Надіївка, показують численні антисептики та маски. Усе, кажуть, придбали коштом об'єднаної територіальної громади. І кожні 3 місяці поповнюватимуть запаси. Рукавички одноразові – це для більше працівників їдальні і для працівників техпрацівників, які обробляють санвузли, протирають поверхність і так далі. І звичайно, видали нам маски. Маски для працівників і для вчителів з розрахунку 3 на 1 день. Найбільші зміни цього року у шкільних їдальнях. Там же зараз столи розставили на відстані 1,5 метри один від одного. І на кожній перерві годуватимуть певну кількість дітей. В цьому році в нас в зв'язку з цими карантинними вимогами ми зробили так, що дотрималися всіх правил відстані між столами. І, звичайно, дотрималися тих правил, що за столом буде сидіти лише 4 учні. Сьогодні у багатьох навчальних закладах останні приготування перед навчальним роком. Вчителі підбирали посібники і готували наочний матеріал. А учні вдома налаштовувалися гризти граніт науки вже не онлайн, а офлайн. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Новий рік – нова школа. У Слобожанській громаді до 1 вересня завершили будівництво 2 корпусів початкової школи номер 2. Раніше у будівлі, розрахованій на 220 дітей, навчалося вчетверо більше. Крім того, в закладі не було спортивної та актової зали, а обідали діти взагалі в сусідній школі. Як виглядають нові корпуси, бачила і знімальна група «Відкритого». Маленька Анастасія йде до 4-го класу. Нові будівлі школи дуже радіє. В старій місця для всіх було замало. Вчилися в кілька змін, бо бракувало класних кімнат. А обідали взагалі в сусідній школі, бо власної їдальні не було. Коли дощ йшов, нам приходилося йти в їдальню, а так тут перейшов і вже в їдальню. Мені сподобались нові яскраві класи, спортзали, інтерактивний клас. Батько Анастасії Сергій в цьому році відправляє до школи сина першокласника. Тому прискіпливо оглядає реконструйовану школу. Говорить, прагне, аби діти вчилися у комфортних та безпечних умовах. Я сьогодні проходився, дивився, як відчиняються вікна на 2-му поверсі. Чи зможуть діти відчинити їх? Мене запевнили, що це буде безпечно. Ручки від вікон будуть у керівників класів.
так що я заспокоївся. Під час реконструкції до старої будівлі школи добудували два окремих блока. Їх з'єднали з основним приміщенням критими переходами. В закладі також зробили спортивну та актову зали, бібліотечний блок, два лінгафонні кабінети, кабінети логопеда, психолога, дефектолога та додаткові класи. Крім того, в початковій школі встановили скляний ліфт для маломобільних дітей, а в кожному класі є окремий туалет та роздягальня. У минулому році у нас було 25 класів, 800 учнів, і вся школа навчалася в дві зміни. Уявіть собі, що діти 3-4 класу додому повертаються після 18-ї години. І з нетерпінням ми чекали добудови не тільки за того, що нас багато, за того, що всі роки існування нашої школи у нас не було ні спортивної зали, не було ні актової зали, не було спортивних майданчиків, а найголовніше, у нас не було своєї їдальні. Нові корпуси побудували з нуля коштом Слобожанської громади та обласного бюджету. Місцеві громади мають максимально прикладати своїх зусиль для того, щось створити. Але якщо в них щось не виходить, щось не вистачає, або строки, або кошти, то тут має з'явитися більший брат, якщо так можна сказати. Вже завтра за парти оновленої Слобожанської початкової школи номер 2 сядуть майже 900 дітлахів. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 14. До опорних закладів Дніпропетровщини передали ще 14 нових шкільних автобусів. Їх придбали коштом державної субвенції. Вони вирушили до 10 об'єднаних територіальних громад, а також до шкіл Васильківського, Петриківського, Дніпровського та Петропавлівського районів. Загалом цьогоріч закупили 32 шкільні автобуси. На них витратили майже 59 мільйонів гривень. Вже завтра 24 новенькі автобуси повезуть школярів на навчання. Решта 8 надійдуть до шкіл до кінця року. Ще 7 одиниць шкільного транспорту планують придбати коштом місцевих бюджетів. Старі автобуси. Чи взагалі нема у школи автобусів, а більше 100 дітей треба підвозити кожного дня якимось чином батькам. І ця програма, ці шкільні автобуси вирішують таке питання, що і зранку, і ввечері батькам не потрібно піклуватися про це питання і думати, а як я повезу за 15 кілометрів свою дитину до школи. Це буде робити новенький автобус. Недитячі ціни на дитячі речі. Для школярів час гризти граніт науки, а для батьків прощатись з грошима. Дистанційне навчання поки відкладається, тож до нового навчального року треба купити чимало – від канцелярії до одягу. Скільки коштує зібрати учня до школи, разом з батьками підраховувала і наша Дар'я Пшенична. Серпень – час справжнього квесту для батьків-школярів. Якщо для дітей 1 вересня все тільки починається, то їхнім батькам увесь спектр емоцій доводиться переживати значно раніше, коли вони збирають дитину до школи. Маленька Ксенія – без 5 хвилин школярка. Вона не дочекається, коли почнеться навчання. Мати дівчинки, пані Олена, ділиться. Зібрати першачка – справа не з дешевих. Адже купити потрібно усе. Найдорожчим у шкільному списку виявився шкільний портфель. Я считаю, что это самое затратное. Они будут ходить, некоторые рюкзаки предназначены с 1 по 4 класс. Это формирование организма, формирование, как говорится, хребта. Поэтому я считаю, что вот лучше потратиться на хороший рюкзак. Шкільна форма зараз не є обов'язкова. Однак 11-класник Олег залишається її прихильником. Каже, ходитиме на навчання в костюмі. В добру копійчину обійшлися хлопцю й зошити. Їх знадобиться багато. Я, як любитель костюмів, обов'язково купив собі піджак, також брюки, також канцтовари. В принципі, ми 11 клас і багато чого пишемо. Тому потрібно багато тетрадей, а в частності листів так 26 і більше. Але чи то в перший, чи то в 11 клас готуватися до школи треба всім. Кому ж дешевше зібратися до храму науки? Щоб все з'ясувати, ми взяли список потрібних речей і пішли на ринок. В першу чергу школярам потрібні зошити та ручки. Самий дорогий – це, виходить, перший клас. Якщо повністю взагалі все купити, від сумочки для сменної обуви, там, з пеналом, смотря яка качість, ну, десь около 1000 гривень, виходить. Ну, це вже повністю, там, 10 тетрадей, клітка, косая, там, карандаші, краски, пластилін, дос. Старшокласникам, кстати, у них вже не дорого, виходить. У них тільки в основному тетраді, це, виходить, 200 гривень, плюс там ручки.
лекции, те, которые берут 10-километровые, они очень выгодные. Пару ручек, там, пару карандашей, то им там на 300 гривен. Але все це шкільне приладдя треба кудись складати. Тож і йдемо за рюкзаком. Вибір величезний. Просто очі розбігаються. А ціна практично дорівнює вартості повного канцелярського набору. Першачки стартують від 400 гривень. 11 клас вже 600-650, 400 плюс-мінус. Там. Ну, 900 – це дуже такий вже високого рівня качества. Ми ж просуваємося далі по списку. На черзі вбрання. Якщо ви все ж надумали купувати форму, то на ринку великий асортимент. Ціна та якість також на різний смак. За шкільний образ старшокласника батькам доведеться витягти з гаманця не менше 1000 гривень. А ось шкільний одяг першачка обійдеться дешевше. Ну, 700, 600, 800, отак. До 1000 це можна вложитися. У мальчика брючки 400, 420, 450. Це 450 – це найбільший 450. Дівчинка теж 350. 150 навіть є у нас. 150, 250, 350. Блузочки від 150 до 320. Ще одне доповнення до шкільного луку – взуття. Тут ціни коливаються від 300 до 1500 гривень. Та у блузі й черевичках на фізкультуру не підеш. Тож потрібен ще й спортивний костюм. На мальчика костюмчики, на первокласника 300, на старших 400, 450 і 550 – це вже взрослі. На дівчинку те ж саме – 300, 350 і 400. І ось що вийшло з наших походеньок за шкільним приладдям та формою. Канцелярський набір першачка коштує десь 1000 гривень, в той час як для випускника – лише 300. Рюкзак – десь 500 гривень. Форма для першокласника – 800 гривень. 11-класника – 1000 гривень. Взуття в середньому і тим, і іншим обійдеться у 750 гривень. Спортивний костюм – 300 та 450. Підрахуємо все і отримуємо такі суми. Батькам першокласника доведеться викласти з гаманця майже 3,5 тисячі. Трохи менше, але не набагато коштують збори до школи 11-класника – десь 3 тисячі гривень. Цьогоріч, 1 вересня, поріг навчальних закладів Дніпра вперше переступлять понад 10 тисяч першачків та востаннє 6 тисяч випускників. Дар'я Пшенична, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Нас не зламати. У Дніпрі на Алеї Героїв вшанували пам'ять військових, які загинули в Іловайському котлі. Це сталося 29 серпня 2014 року. Тоді терористи цинічно розстріляли колону українських бійців, яка виходила через Зелений коридор. Ті події шестирічної давнини назавжди в пам'яті людей. На Алеї Героїв біля стел з іменами воїнів дніпряни запалили лампадки та створили інсталяцію. Її центром стали берці з висохлими соняшниками – символами тих страшних подій. Ми хотіли наповнити трошки іншим сенсом, сенсом мистецьким, тому що насправді люди переживають свої емоції, особливо митці, і вони викладають це піснею, віршем та танцем. Да? І от ми хотіли би цей день саме вшанувати саме мистецтво. Це значить показати, що ми так, як і всі українці, пам'ятаємо жертву наших хлопців. Ми розуміємо ціну нашого сну, нашого мирного міста. От таких заходів, на які ми можемо мирно збиратися, завдяки тому, що колись хлопці віддали своє життя за всіх нас. Самогубство в будинку престарілих. У Дніпрі в геріатричному пансіонаті на вулиці Гаванській покінчив життя самогубством 72-річний чоловік. Він вистрибнув з вікна третього поверху. Речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стаднік повідомила, за даним фактом Самарське відділення поліції порушило кримінальне провадження за статтею 115 з приміткою «Самогубство». У самому пансіонаті неохоче коментують подію. Телефоном директор закладу Олег Кондрашевський сказав, що будинок престарілих закритий на карантин. Никакой насильственной смерти там нет. Третий этаж, решетки по пожарным всем канонам ставить мы не имеем права. И причем закрыта была даже специально дверь на выхода на балкон, чтобы обезопасить их. Он вылез через окно. Никаких предпосылок к этому особо не было. 2018 года он был у нас в пансионате.
Чистять фонтани та дезінфікують транспорт. У Дніпрі щодня вистачає роботи комунальникам і транспортникам. У місті 13 фонтанів, їх миють двічі на місяць. А ще кожного ранку прибирають з води сміття, накопичене за попередній день. Щодня у місті також дезінфікують міський електротранспорт та маршрутки. Карантин ще діє, тож протиепідемічні правила ніхто не скасовував. Кажуть у міськраді, як доглядають водограї та обробляють транспорт, бачила і Марія Трибушенко. Сьогодні банний день міського фонтану «Сцена», що біля театру імені Шевченка. Його миють кілька разів на місяць. Зараз робити це стало легше. Місто придбало спеціальну техніку. На літо чищає машина за допомогою гарячої пари. А ще комунальники щоранку прибирають біля фонтанів купи сміття, які залишають містяни. Основна проблема цього фонтана – це дуже велике кількість мусора. Оставляється буквально все: стекло, бумага, пакети, бички від сигарет, все що угодно. Можна навіть вон лежить там, лежить тряпать і одежда, і все що угодно можна. Наразі у Дніпрі 13 фонтанів. Вони працюють кожного дня з 8 ранку до 8 вечора, а миють їх двічі на місяць. На прибирання одного водограя комунальники витрачають десь 8 годин. Спочатку зливають воду, а вже потім відчищають дно та стінки фонтану від мулу та позеленіння. Будь-яка водойма, в якій вода застоюється, має таке певне позеленіння, і вони його за допомогою спеціальної техніки відмивають. В принципі, враховуючи те, що десь раз на два рази на місяць відбувається у нас миття кожного фонтану, процес у нас приблизно виглядає так: сьогодні помили цей фонтан, там за декілька днів інший, і таким чином у нас всі фонтани міста постійно проходять процес відмивання. Не припиняють у місті і дезінфекцію громадського транспорту. Щодня тролейбусами, трамваями та маршрутками користуються тисячі містян. Тому в умовах пандемії без санітарної обробки не обійтися. У транспортному департаменті міськради кажуть, спочатку транспорт проходить через звичайну мийку, потім працівники протирають ручки та поручні спеціальним розчином, а далі – дезінфекція. Кожного ранку ми проводимо санітарну обробку усього рухомого складу. Тобто тролейбуси перед тим, як виїхати на маршрут, вони проходять через мийку, а також санітарну обробку. Майже всі одиниці рухомого складу також повертаються днем до депо в межпікові години та проводять по ним додаткову санітарну обробку транспортного засобу. Міський електротранспорт проходить санітарну обробку двічі на день. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Учасників стає все більше. Проєкт «Двори для життя», який започаткувала міська партійна організація «Опозиційна платформа за життя», набирає обертів і розширює географію. Долучилися до нього і мешканці двох багатоповерхівок по вулиці Усенка на житловому масиві «Лівобережний 3». Проєкт з благоустрою прибудинкових територій – частина програми Геннадія Гуфмана «Соціальна реконструкція». Він діє у Дніпрі вже 3 роки, і за цей час до нього долучилися десятки будинків у різних районах Дніпра. Проєкт «Двори для життя», ініційований міською організацією ОПЗЖ, стає все більш популярним. Щороку коло його учасників шириться, кажуть у партійному осередку. Нещодавно до нього долучилися і мешканці двох багатоповерхівок на житловому масиві «Лівобережний 3». Реалізація проєкту «Двори для життя» стартувала в 2018 році. Если в начале 2018 года этот проект предлагался нашей партийной организации жителям как что-то новое, то уже к концу года, увидев результаты, которые получаются, горожане начали искать возможность донести до представителей нашей партии, что их дома тоже хотят присоединиться к проекту. Не прогавили свої шанси мешканці будинку по вулиці Усенка, 3. Вони прагнуть перетворити свої подвір'я, готові включитися в процес. Олександр понад 4 роки живе в цій багатоповерхівці. Каже, мешканці власноруч намагаються змінювати прибудинкову територію, але переконані, за допомогою проєкту «Двори для життя» справи підуть швидше. Я сам готов прийняти участь, покопати, поварить, все процессы я готов сам помочь свой выходной выйти сделать для своего двора. Ну, мне это не тяжело. Майбутнім перетворенням навколо будинку радіють і інші мешканці. Пані Анна живе в будинку більш ніж 30 років. Розповідає, все, що зараз є у дворі, вони самі посадили і зробили своїми руками, коли сюди вселилися. Проте зелені насадження вже треба замінити, а територію благоустроїти. Якщо дійсно це осуществиться, большая благодарность. Я очень довольна
тем, что произошла наша встреча. Вот то, что рассказали нам, посвятили нас и еще пообещали, что приедут и помогут, это делают очень доброе дело. В ОПЗЖ говорять, реконструкція поетапна. Старий асфальт замінять тротуарною плиткою, декоративним парканом огородять палісадники, а потім біля під'їздів встановлять лавки та антипаркувальні стовпчики. Жителі довольно активно приняли участие, собралось, в принципе, большое количество людей, поступало много предложений, как сделать лучше, как сделать хорошо для них. Опять же, все они были услышаны, надеюсь, что в ближайшее время будет реализовано. За останні три роки до проєкту «Двори для життя» долучилися десятки багатоповерхівок. До кінця 2020-го планують облаштувати територію ще в 150 дворах Дніпра. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Більш ніж 600 учасників та понад сотні призерів і чемпіонів всесвітніх спортивних змагань. У Кам'янському до Дня спорту відбувся парад чемпіонів. Крім урочистостей, у парку пройшли відкриті спортивні тренування з більш ніж 20 видів спорту. Як кам'янчани відзначали свято спорту, бачила і наша Вікторія Вахрушина. Свято спорту у Кам'янському. Такий фестиваль здорового способу життя пройшов у місті вже вп'яте. На відкритті місцеві жителі бурхливими оплесками привітали 150 вихованців ДЮ США, які стали призерами всесвітніх спортивних чемпіонатів та вкотре довели. Кам'янське – місто багате на спортивні досягнення. Сьогодні він приурочений до Дня фізичної культури і спорту України, і він називається «Парад чемпіонів». Він відрізняється від попередніх лише тим, що на сьогоднішньому заході будуть у нас представлені всі чемпіони 2019-2020 року, які були переможцями змагань не нижче чемпіонату України, Європи та світу, звісно. На святі спорту привітали не лише переможців та призерів всеукраїнських та світових змагань, а й тих, хто робить лише перші кроки у спорті. А ще на гостей свята чекали показові танцювальні та акробатичні номери від вихованців спортивних колективів міста. Загалом участь у святкуванні взяли понад 600 спортсменів. В нашому місті тисячі людей займаються спортом. Я хочу в першу чергу поблагодарити ваших тренерів, тренерський состав, преподавательський, які вкладають в вас свою душу і серце, які зращують із вас настоящих чемпіонів, поблагодарити ваших батьків, які підтримують вас, поблагодарити наших чемпіонів, які прославляють наш місто на всю нашу страну, далеко за її пределами, і кожного спортсмена поблагодарити за те, що ви займаєтесь спортом. Після виступу всі спортсмени розійшлися по окремих локаціях, де провели відкриті тренування з різних видів спорту. В цілому було 26 майданчиків. Спортивна акробатика, дзюдо, айкідо, велоспорт, бокс, шахи і шашки, греко-римська боротьба та інші. На спортивному святі кожен міг знайти заняття до душі, як підлітки, так і літні люди. Пані Світлана займається скандинавською ходою понад рік. Каже, вік не заважає їй займатися спортом. Скандинавську ходьбу я прийшла рік тому, самоучкою. І поїхала в Харків на соревнування. Там взяла золотий кубок в своїй возрастній категорії. Зараз мені 61 рік. Після того, коли я приїхала в школу к моїм учителям з кубком, золотим кубком, всім захотілося теж спробувати. Кам'янчанам свято сподобалося. Багато місцевих ведуть активний спосіб життя. Прекрасно. Кожен рік такий фестиваль проводять. Ми дуже задоволені. У мене сім'я спортивна, у мене два сина спортсмени, тхеквондисти, муж тренер по тхеквонду, тому отлично. Да, я легкою атлетикою займаюся, бігаю для себе чисто. Звісно, на канал обов'язково, понад каналом, далеко, по 5, по 10 кілометрів, кому скільки хватить, а то і по 20. Обов'язково виходите на канал, по вихідним бігайте. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські дзюдоїсти вийшли на татамі. У місті відбувся перший після початку карантину відкритий чемпіонат області серед спортсменів до 23 років. Змагання пройшли у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 6. Юнаки і дівчата розіграли медалі у 11 вагових категоріях. Найкращі вже 15 вересня поїдуть до Харкова на молодіжний чемпіонат України. За поєдинками дзюдоїстів спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Нарешті дочекалися. Після майже піврічної перерви через карантин спортивний сезон відкрили дзюдоїсти.
У Дніпрі на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 відбувся відкритий чемпіонат Дніпропетровської області. Він зібрав 104 спортсмени з нашого регіону і Запоріжжя. Дзюдоїсти скучили за татамі, але перед поєдинками через пропущені тренування хвилювалися всі – і титуловані спортсмени, і початківці. Два місяці взагалі без ковра були. От вийшли, зразу ковер, я как будто год не була на ньому, дуже тяжело було. Тренувалися вдома, були домашні умови, ну, все потихонечку. Зараз вийшли вже, повноцінні тренування вже. Как говорится, сейчас старт, уже очень рада, что сейчас какой-то старт будет проходить. Уверенности всегда не хватает перед соревнованиями. Всегда начинаешь себя продумывать тактику. У меня всегда есть такая привычка. И есть немножко после этого так мандраж тоже. Подбали на змаганнях і про дотримання протиепідемічних правил. Учасників, тренерів і суддів поділили на дві групи. Сутички проходили за розкладом, аби мінімізувати контакти людей, кажуть організатори турніру. Щоб виконати вимоги протиепідеміологічні, ми розділили їх на дві групи. Одна змагається з 11 до 13 години, інша буде змагатися після 13 години. Таким чином ми виконуємо вимогу, щоб на одного спортсмена приходило 5 квадратних метрів. Поєдинки на татамі проходили за олімпійською системою. Юнаки і дівчата боролися в 11 вагових категоріях. Так, чемпіоном у вазі до 100 кілограмів став 18-річний майстер спорту із Запоріжжя Олексій Єршов. Тримаючи в руках медаль, він вже думає про наступні змагання. Було не складно, було всього два суперника вісової категорії. Тут немного людей в місті в моєму весі. Ну, нужно, я считаю, еще веса поднабрать для этой весовой категории. Нужно физической силы еще прибавить. Со старшими мне ее чуть-чуть не хватает. Ну и думаю, все будет хорошо, все получится. У Федерації дзюдо Дніпропетровщини говорять, дзюдоїсти у різній фізичній формі. Однак в них вистачить час надолужити згаяне. Судячи по перших поєдинках, форма усіх різна. Є спортсмени, які в добрій спортивній формі, є хто дещо видно, що дещо просів, як ми кажемо. Але ці змагання якраз для того і потрібні, щоб визначитися, хто в якій формі, і щоб був ще час для того, щоб підтягнути цю спортивну форму для участі в чемпіонаті України. Наступні старти – молодіжна першість України серед спортсменів до 23 років. Він відбудеться з 15 по 17 вересня у Харкові. А в жовтні у Запоріжжі стартує вже дорослий чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому це всі новини. Бажаю вам гарного вечора. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!